технології для порятунку пацієнтів. Компанія «Медінвест» продовжує підтримувати медичні заклади Кривого Рогу. Цього разу для 17-ї міської лікарні змонтували автоматизовану систему подачі кисню для палати інтенсивної терапії та операційної. А це 11 точок. На виконання робіт Інгулецький ГЗК спрямував близько 650 тисяч гривень. Це дуже необхідно для лічення хворих, які знаходяться і в палаті реанімації, і в якій проводяться оперативні вмішательства, і особливо життєво важливо. В то время, когда мы работаем в условиях пандемии ковида, потому что все больные ковида, которые находятся в палате интенсивной терапии, требуют мощной кислородной поддержки. Лікарня номер 17 обслуговує мешканців Інгульця та прилеглих громад. Торік в рамках боротьби з COVID-19 Інгулецький ГЗК передав медзакладу 4 кисневих концентратора. Також модернізували бокс інфекційного відділення для лікування COVID-пацієнтів із важкими легеневими захворюваннями. Нинішній проєкт – встановлення кисневого генератора – яскравий приклад взаємодії влади та бізнесу, додають підприємці. Ми в місті реалізуємо програму по обеспечению больных, тяжелых больных кислородом. Оборудование приобреталось за счет бюджета, а работы выполняли за счет инвестора, такого как Ингулецкий ГОК. В результате мы получили качественную помощь. В случае необходимости больные, которые попадут сюда с осложнениями, не получат. До спільного проєкту долучилась і громадська організація «Криворізька фундація майбутнього». Питання боротьби з коронавірусом, на жаль, не перестає бути актуальним. Тому наші партнери з Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату вирішили присвятити наступний етап модернізації лікарні номер 17 саме важливому питанню надання якості та сучасного обладнання, щоб рятувати життя людей. Зі свого боку, «Криворізька фундація майбутнього» координувала процес ремонту будівельних робіт, приміщення та виконання робіт з монтажу, устаткування та системи подачі кисню. Міською лікарнею номер 17 Інгулецький ГЗК опікується з 2015 року. Комбінат оновив матеріально-технічну базу закладу, покращив сервіс для пацієнтів і зробив робочі місця для персоналу більш комфортними.